наші крались діти, але без вас, але уже без вас, а літній день задзвонить випускними, запросить молодят весільний вас. Зійдуть поля хлібами золотими, але без вас, але уже без вас. Небесна соня України, країна шухисини, небесна соня України, приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть серцях. Небесна сотня України, чернівці неба мирний стяг. Пройде вружа, і чийсь малюк піде у перший клас. Блакитні є волошка у колосі, але без вас, але, на жаль, без вас. Під снігом пам'яті зимова казка проляже квітом в той буремний час. Христовим святом знов запахне Пасха, але без вас, але уже без вас. Матерям у сни, небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, чернівці неба мирний стяг. Небесна сотня України, країни мачухи сини. Небесна сотня України, приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, чернівці неба мирний стяг. Засоби, декого розстрілювали в притул, захоплювали в полон і добивали поранених. Мітингувальники відповідали камінням, бруківкою, яку розбирали прямо з-під ніг, петардами, коктейлями Молотова. На очі... Чесна сотня вслід за ними лине. Це наші хлопці, що в майданські дні життя віддали за тебе, Україно. О, Господи, прийми їх душі в рай, омий їх рани сонячним промінням. Життя віддали за свій рідний край. Небесна сотня
наше просвітіння. Небесні сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, візьми до себе. Прости нам, Боже, всі наші гріхи, допоможи Україні воз'єднатись. Родини плачуть, свічечка горить, а чорна хустка майже в кожній хаті. Народ, спаси від зайд і кривавих керманичів, свій захист даруй патріотам від орд, щоб миром країну будували у радості, і вільним, щоб був український народ. Ефективною виявилась громадська ініціатива щодо створення активістами Автомайдану. Цей рух за 4 місяці 2013-2014 років сколихнув усю Україну. Активний він був і на Надвірнянщині, на чолі з координатором, депутатом Надвірнянської міської ради Василем Будзаком. Автомайданівці проводили резонансні акції з блокування автомобільного руху, автозаправочних станцій для зниження цін на пальне, та були першими активістами, які попали на територію президентської резиденції Синьогора у Гуті. За допомогою день.
нашому серці тут жити. Ті, що з'яви, наче квіти, всі, хто ці ночі дні смерті поляну просто вічі, всі, хто не думав про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишились ці в нашому серці, в кожному серці. Бо не згасне і понесе пами, вітер співає і голосами, подихом волі, складом болю, поранену душу. Макс, я его зарабатываю.